підтримую наших колег з Народного фронту, які сьогодні завітали до Служби безпеки України, де зустрічалися з керівництвом і висунули вимоги фракції Народного фронту з тим, щоб Служба безпеки розслідувала всі факти, пов'язані з російською пропагандою і з агентури, яка окопалася в Україні, які деякі з них, які дотичні до них, мають депутатські значки, прозвучали в переписці Столярової, прозвучали фамілії Капліна, Добродомова і Борислава Берези, з'ясувати всі ці факти, якнайшвидше приймати рішення. Сьогодні на засіданні фракції було прийнято одноголосно підтримане рішення щодо звернення до СБУ з тим, щоб до четверга цього тижня вони мають видворити з країни гражданина Шувалова, російського технолога, який всіляко допомагав агентурі тут формувати негативний імідж України на деяких телеканалах.